Стихійне лихо настигло людей неочікувано. У липні Закарпаття накрили потужні зливи. В небезпеці опинилися сотні людей і домогосподарств. Однією з них стала сім'я Тулайдан. Саме тоді маленька Тетяна проявила кмітливість та мужність і врятувала своїх братиків і сестер від неминучої біди. В суботу, 10 липня, коли були великі дощі, як у нас кажуть, хмара урвалася, і потік почав ставати річкою. Дорога покрилася водою, вона, ну, я так розумію, додумалася і зробила такий вчинок, забрала свого брата молодшого, забрала в будинку тітки або в будинку родичів діточок, відвела у свій будинок на другий поверх, знаючи, що там їх негода, біда не достане. Таким чином дітки були в безпеці. У мирний час це називається дитячий героїзм. В громаді пишаються вчинком дівчинки. Кажуть, що Тетяна добре знає, як поводитись під час надзвичайних ситуацій. Пам'ятає розповіді та настанови батьків і вчителів. Батько лісник, мій товариш, а мати в школі робить. Цих дівчаток ми знаємо, і вони смикались і спрацювала чисто психологія, що від води треба рятуватися. І врятувалася і сама, і врятувала діточок. За що їй велике спасибі. Маленька Тетяна стала героєм-рятувальником року. Президент Володимир Зеленський у свою чергу нагородив учениці 7 класу Ясінянської загальноосвітньої середньої школи номер 1 перших-третіх ступенів Рахівського району Закарпатської області Тетяну Тулайдан медаллю за врятоване життя. Разом з цим народний депутат України Петьовка просив передати подяку і батькам, а також вчителям, які навчають Тетяну. Передати подяку і вручити цінний подарунок для Тетяни. Це дуже буде потрібно для навчання. Народний депутат Василь Петьовка теж не залишив без уваги маленьку рятівницю і подарував Тетяні надзвичайно важливий у сучасному світі гаджет – планшет. Тепер вона зможе краще готуватись до уроків, особливо під час дистанційного навчання, каже мама дівчинки. Навчання більшість онлайн йде, з цим пов'язаним з коронавірусом, пандемією по цілому світу. І дуже діточкам вдома важко вчитися по вайбері, чи по... а так буде гаджет, набагато краще діточкам буде це вчити. І я дуже щиро дякую Василю Петьовці, що він подарував моїй дочці планшет, що вона буде мати змогу це вчити. Сама Тетяна радіє подарунку. Каже, що давно хотіла гаджет. Я хотіла планшет для навчання і для розваг. Мені так сподобався подарунок. Мене мотивували бути сміливою і допомагати іншим. В екстремальній ситуації дівчинка діяла вірно та грамотно. Її вчинок – це приклад навіть для дорослих. Адже страх та паніка часто позбавляють нас можливості правильно приймати рішення. Адже від цього може залежати чиєсь життя.